42 мільйони гривень – борг з виплат заробітної плати працівникам бюджетних установ Прикарпаття. Про це та використання бюджетних коштів на підприємствах, в установах та організаціях області йшлося на засідання колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Які райони заборгували найбільше та як боротись із цим ганебним явищем, знає і Юлія Тукарук. В середньому лише 80% заборгованості на Прикарпатті держустанови виплатили за березень. Найгірші показники у Косівському, Тлумацькому та Городенківському районах. Щоправда, боргують не всім. На зарплати та премії керівникам окремих структур районні чиновники грошей не шкодували. При наявній незабезпеченості призначенням на оплату праці за обов'язковими виплатами станом на 1.01.2018 року місцевими бюджетами області проведено виплат стимулюючого характеру, мається на увазі премії та необов'язкові доплати і надбавки, на загальну суму 243 мільйони гривень. Основною причиною такої ситуації є, на мій погляд, і по аналізу з безпосередніми керівниками відповідних структурних підрозділів і департаментів, є недостатня робота, що проводиться в напрямку пошуку додаткових джерел наповнення місцевих бюджетів. Залучення, перш за все, інвестицій, ефективного та раціонального використання наявних фінансових ресурсів. Така ситуація обурила голову Івано-Франківської ОДА Олега Гончарука. Каже, керівників районних держадміністрацій вже неодноразово попереджали про відповідальність за невиплату зарплат. Коли треба виплатити 100%, ми сьогодні вже виплачуємо тільки 73%. При тому всьому, що звучали цифри 80 і 90. Розмова буде коротка, Роман Михайлович. До кінця травня або платимо гроші, або звільняємо місце. Наприкінці травня керівники департаментів мають провести спільні наради з очільниками районів, на яких останні прозвітують за виконану роботу. Також Олег Гончарук доручив підготувати листи до Кабміну про притягнення до дисциплінарної відповідальності керівників районів, які допускають заборгованості з виплатою зарплат.